справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 24 червня вшановують апостолів Варфоломія та Варнаву. Після 24 червня наші предки починали готуватися до жнив і спостерігали, якщо хмари змінюють колір, зміниться і погода. Сьогодні ж дізнатись, чи буде на дворі спекотно чи холодно, допоможе наш прогноз погоди. Погода по області на 24 червня. Мілива хмарність, короткочасні дощі, місцями сильні зливи, грози, подекуди град. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Під час гроз місцями шквали 17-22 метри на секунду. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла. День 25-30 градусів тепла. По місту. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, град, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Під час гроз шквали 7-22 метра за секунду. Температура повітря вночі 7-19 градусів тепла, в день 27-29 градусів тепла. Хочу передати привіт мамі, татові і всім, хто мене знає. У історії 24 червня – День відкриттів. У 1497 році Джон Кабот відкрив Канаду. У 1901 році в Парижі відбулася перша виставка Пабло Пікассо. У 1947 році вперше офіційно заговорили про НЛО. Бажаю вам подібних відкриттів у вашому житті, а також чудового настрою. Зустрінемось на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.